Нещодавно розпочали ремонт автомобільної дороги державного значення М-25, на реконструкцію якої з державного бюджету було виділено більше 1 мільярда гривень. Наразі роботи тривають, а погода цьому сприяє. Почався середній поточний ремонт в рамках великого будівництва дороги М-25 від села Янощі до села Велика Добрень. Наразі проводяться роботи з середнього поточного ремонту, а саме фрезерування асфальтобетонного покриття, зачистка узбіччя, чистка кюветів, також стабілізація основи дороги. Без труднощів ремонтні роботи не обходяться. Несуча здатність основи не є здатною витримувати навантаження, тому приходиться виконувати багато робіт з заміни перезволоженого ґрунту основи дороги, що наразі і проводиться. Погодні умови сприяють, кажуть дорожні працівники. Тож роботи цього року почались завчасно. Техніка працює зранку до вечора, розповів виконроб. Та щоб швидше розпочати влаштування шарів, відтепер певні роботи проводитимуться цілодобово. З сьогоднішнього дня плануємо роботи по заміні перезволоженого ґрунту проводити цілодобово, тобто будуть працювати екскаватори і день, і вночі. І з понеділка, якщо все добре, плануємо вже влаштування конструктивних шарів дорожнього одягу. Автомобільний шлях протяжністю близько 38 кілометрів буде покрито 3 шарами. Шар основа 22 сантиметри та 2 шари асфальтобетону. Основа дороги буде складатися з органо-мінеральної суміші товщиною 22 сантиметри шар буде. Потім буде шар крупнозернистого асфальтобетонного покриття з шаром 10 сантиметрів і тонкошаровий шар щема 25 сантиметрів. Роботи сподіваються завершити вчасно. Все залежить від того, що внизу. Ми можемо подивитися і щось прогнозувати лише після того, як пройдуть фрезерування і стабілізація несучої здатності. Після цього ми можемо лише сказати, які прогнози. Тому що десь треба копати, десь не треба копати. Проходить лабораторія наша і визначає ці місця, де локальні місця, на яких основа не витримує навантаження. І потім в цих місцях приходиться виконувати заміну перезволоженого ґрунту. А приблизно, можливо, там півроку чи? Роботи плануємо завершити до кінця року. Дорога державного значення, яка є артерією між селом Яноші та пунктом пропуску Соломоново, стала одним із перших проєктів програми «Велике будівництво» на Закарпатті у 2021 році. Тут розпочались ремонтні роботи. Зараз ми говоримо про ділянку біля 40 кілометрів, яка починається в Яношах і закінчується в селі Велика Добрень. Більше 30 років не було ремонту на цій ділянці, тому це вкрай важлива робота, вкрай важливий проєкт. І крім, власне, самої ділянки з Янишей до Велика Добрень, буде ще зроблений відрізок до пункту переходу Косино, що також дуже важливо. На реконструкцію цієї дороги з державного бюджету виділено більше 1 мільярда гривень. Сюди входить і ремонт 6 малих мостів та шляхопроводу довжиною 313 метрів. Також планується влаштування нових автобусних зупинок із встановленням автопавільйонів у кількості 13 штук. 40 кілометрів, 1 мільярд 100 буде витрачено на цю дорогу. І я думаю, що до початку осені не загадуємо, але дуже хочемо, щоб цей проєкт був вже реалізований. До речі, на цій ділянці майже 6 мостів і близько 40 зупинок автобусних. Роботи ведуться активно і за прогнозами, якщо погодні умови сприятимуть і фінансування буде надходити без затримок, вже у цьому році вся ділянка буде завершена. Дуже активно почали цю роботу. Дуже приємно бачити, що буквально за день, за півтора, вже зроблена ділянка майже до кінця села Яноші доходимо. Так що дуже ефективно, дуже оперативно працює підрядник і це вселяє надію. Наразі виконуються роботи з очищення кюветів, фрезерування асфальтобетонного покриття. З наступного тижня плануємо вже роботи з влаштування конструктивних шарів дорожнього одягу.